Доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри, ті, хто прийшов сьогодні до нас у нагаді є. Сьогодні в нас вже знову ж таки третя, але загалом, якщо вважати матірів, четверта зустріч з Володимиром Українським, яка називається загальним охопленням «Тернополезнавчі зустрічі», які ми проводимо п'ята, яку ми проводимо щомісяця. І вчора ми відзначали досить знаменну дату для тернополян, для усіх тих, хто шанує наше місто, для всіх навіть понаїхавших таких, як я, але любить це місто. Власне, заснування Тернополя 478 років. День вулиці 15 квітня. День вулиці 15 квітня, так, да, безумовно. Вчора. Тепер можна розуміти, чому саме 15 квітня. Так. І також вчора, ще у 1944 році, Тернопіль був також 15 квітня звільнений від німецько-фашистських загарбників. Визволителями, так би мовити. І сьогодні нашу зустріч ми об'єднали такою, з одного боку, лекцією, але з іншого боку, ми хочемо, щоб це все перейшло в такий момент навіть дискусії стосовно того, чи Тернопіль дійсно місто, і що стало передумовами, місто, але що стало передумовами до того, аби дійсно Тернопіль стало містом. І у нас сьогодні вже незмінний наш гість, рок-стар, історичний Володимир Український. Давайте йому поаплодуємо. Легше, тому що сьогодні вже 16. Сьогодні ми можемо не говорити ті банальності про заснування і про звільнення, про життя і сім'ї. Але, тобто, але найбільші банальності є. Я вже розповідав. В анонсі все одно є, бо від чогось треба відштовхуватись. Там, життя, смерть і переродження. Не будемо вживати слово відродження. Бо відродження воно... Реінкарнація. Так. Відродження мені нагадує тернопільську реконструкцію, коли будинок повністю зносять, і це називається реконструкція, тоді будуючи зовсім інакше. От. Тому ми не відроджуємо нічого, а ми констатуємо факт, що після квітня 1944 року Тернопіль став чимось ще іншим. От. А таких трансформацій, напевно, що було не одна і не дві. От. Ну і сподіваюсь, що ми сьогодні спільними зусиллями, можливо, це буде такий, якщо я рок-стар, а ти ведучий рок-концерт, то ми організуємо сейшн, так, імпровізація, і спільними зусиллями спробуємо з'ясувати і ключові моменти, чому Тернопіль все-таки є містом, залишився ним, незважаючи на такі якісь катаклізми, драматичні події. І моя така ключова думка перша, що значною мірою Тернопіль є, як і ми всі з вами, чого ми є на тій землі, наслідком певної випадковості, збігу обставин. Тато зустрів маму в якомусь місці і так далі. Я, Намур Тарновський, міг і не отримати право на заснування укріпленого поселення саме в цій місцевості, і не було би Тернополя, було б щось інше, або взагалі нічого б не було. От. Ну і, але впродовж цих 478 років, як на мене, були ще інші моменти. От я так опираючись на... Я думав, можливо, походу. Я думаю, якщо, до речі, раз вже мене і так перебили, то можна по ходу якось, ну, власне, на то воно і сейшено.